У сквері Прибережний зранку лунає музика, облаштовують локації для свята. Це набирає обертів фестиваль «Be Healthy». Родзинка свята – встановлення рекорду України. Найдовшим шпагатом готуються здивувати понад 500 вихованців танцювальних і спортивних секцій міста. Було страшно спочатку. Думала, що як буде, а зараз прикольно, весело. Мені тяжело, тому що я вже давно цим займаюся. Я думаю, що у нас вийде. Аби встановити рекорд, об'єдналися майже 15 організацій. Мить і діти сідають у шпагат. Учасники кажуть, хоч і важко, все ж щасливі, бо долучилися до незвичного рекорду. Я чекала цього события дуже довго. Я розтягувалась, готувалась к этому. Несмотря на те, що у мене, в принципі, достатньо хороша розтяжка, я була дуже рада узнати, що є таке мероприятие, і з радістю сюди прийшла. Немного болять ноги, але я рада, що буду присутствовать. Довжину шпагату фіксують представники Національної книги рекордів. Під прицілом кожен сантиметр. Щоб не помилитися, вимірюють двічі. Шпагат мог защитуватися тільки в тому випадку, якщо це дійсно від носочка до носочку, якщо це дійсно цільна лінія. І завжди, кожен раз, коли щось було не так, ми зупиняли. Але, слава Богу, з Божою допомогою рекорд все-таки встановлений, і я поздравляю з новим рекордом Дніпр. Найдовший шпагат в Україні – 753 метри. Організатори фестивалю кажуть, цей рекорд – символ об'єднаної боротьби з COVID-19. Розворіт одного шпагату символічний. Дорівнює довжині соціальної дистанції – 1,5 метра. Фестиваль Be Healthy створений для того, щоб наша країна, наш міст були здоровими, активними, веселими, життєрадісними. Більше про здоров'я, спорт та красу можна дізнатися з перших вуст. Протягом 2 днів про це на Be Healthy безкоштовно розповідатимуть кілька десятків провідних вітчизняних експертів. Теми різноманітні. Від правильного харчування до ефективного масажу. Масаж – це не тільки лечення якихось болей, да, масаж – це ще й удовольствие. Правильний, качественний отдых. Всім рекомендуємо, прежде всего, кайфувати від життя і бути здоровими. Крім того, у програмі майстер-класи, дегустації, конкурси, шоу, флешмоби. Працюють креативні фотозони. Тож фест чекає на всіх бажаючих і завтра, 13 вересня, з 10 до 18. Вхід вільний. Альона Грибельник, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».